Світлана Рогозіна – працівниця шахтоуправління «Покровське». Її робоче місце, як у всіх сучасних керівників, за комп'ютером. Тут вона виконає свій ранковий звіт, напише план роботи на день сьогоднішній. І все це о 6 ранку. У котрій розпочинається ваш ранок, щоб було 6, а ви з зачіскою, з макіяжем? Дома я прикидаюся в 3, рідко буває в 3:30 ранку, щоб привести себе до ладу та зібратися на працю. Автобус у мене о 5 ранку, я приїжджаю на шахту. На дільниці вона працює неповних 3 роки, а в шахтоуправлінні – 11. Почала машинисткою конвеєру, потім працювала у відділі перевірки якості вугілля. Закінчила Дніпровський гірничий університет. І зараз трудиться там, де забезпечують роботу електротехнічних пристроїв, що використовуються для передачі електроенергії на далекі відстані. Високовольтне електрообладнання – це, скажімо так, основний наш напрямок. Але також і допоміжні електроустановки до 1000 вольт, ми теж їх, виконуємо їх ремонт. Але основна наша функція – це високовольтне електрообладнання та енергопостачання усіх дільниць на цій шахті. Через півгодини після наряду механік дільниці спускається в шахту. Сьогодні, і все це заради журналістів, вона спочатку перевірить високовольтне обладнання неподалік шахтного стволу на глибині 590 метрів. 2 пускачі – резервний і основний. Механік Світлана Рогозіна перевіряє за всіма стандартами. Тут все добре, щоб це йде у нас моторне відділення, це сітьове, кабельні води йдуть і вони повинні бути помічені бірками. Бірка є. І так вона перевіряє все високовольтне обладнання. І жоден її підлеглий навіть не подумає не виконати розпорядження свого механіка. Мені подобається ця сфера, працювати в такій сфері, в колективі чоловічому, тому що, я можу керувати самою ситуацією, керувати чоловіками в даній професії, контролювати, видавати наряди. Вона і без роботи сувора та професійна. Сама вдома може полагодити розетку, але все, що пов'язане з низьким вольтажем мережі, довіряє професіоналам. Сама Світлана Рогозіна знається в високовольтному обладнанні, ним і займається професійно.